Ярослав Курєвича на Apostrof TV. Дякую, що ви з нами, що дивитесь, долучаєтесь та аналізуєте. І сьогодні особливий розклад. Ним ми продовжуємо цикл програм, присвячених майбутній 30-й річниці незалежності України. І саме час підбивати підсумки минулих десятиліть. І головне в діалозі – розуміти, яким шляхом має йти наша держава далі. Зокрема, того, що стосується соціальних гарантій самої держави. Чого вони варті сьогодні? Як країні вийти із кола бідних та зростати – як мінімум, не гірше своїх сусідів. Про це і не тільки говоримо далі. Вітаємо в цій студії у нас Анатолій Пешко, громадський діяч, академік, перший віце-президент Академії економічних наук України. Пан Анатолій, добрий вечір. Добрий вечір. І Олексій Позняк, кандидат економічних наук, завідувач відділу міграційних досліджень Інституту демографії та соціальних досліджень імені Птухи Національної академії наук України. Пане Олексію, добрий вечір. Доброго вечора. Ну, давайте почнемо на загал. Так, знову згадуємо історію із ці 30 років незалежності нашої держави. Якщо говорити про кількість населення, саме ось таку характеристику, то нас з вами стало менше. Більше, ніж на 10 мільйонів осіб. І це, якщо спиратися на офіційні дані Державної служби статистики, а дехто називає цифри іще більші. Чому склалася така демографічна ситуація? Дізнаємося з наступного матеріалу. Суто арифметично, за 30 років незалежності населення України скоротилось на понад 10 мільйонів осіб. Якщо у 1991 році в країні проживало майже 52 мільйони, то на початку 2021 року 41,5 мільйони громадян. Тобто, образно висловлюючись, не стало такої кількості людей, яка сьогодні дорівнює населенню Греції або Португалії. Окрім цього, дані про демографію з 2015 року подаються без урахування тимчасово окупованої території Криму і Севастополя, а також неконтрольованих Києвом територій на сході країни. Адже Держстат не може гарантувати точності цієї інформації. Також активна фаза війни 2014-2015 років призвела до того, що з Донбасу багато людей виїхало до Росії, Білорусі, Молдови та західних країн. До речі, в Інституті демографії Національної академії наук оперують поняттям постійного населення, тому вважають, на вільній від окупації території України проживає близько 38 мільйонів людей, а десь 3 мільйони перебувають за кордоном. І за даними інституту, вони поступово осідають на новому місці помешкання. З 2017 року безвіз понукав особливо студентів їхати на навчання. Тим часом Польща та Німеччина розробляли і впроваджували закони, щоб залучити українців до різних галузей економіки. Міграційні процеси суттєво вплинули на вікову структуру населення. Спершу міграційно активними були люди до 30 років. Зараз цей діапазон збільшився до 40-45 років. За роки незалежності в Україні поменшало людей працездатного віку. Якщо у 1991 році в цій віковій групі було понад 30 мільйонів осіб, у 2020 році – 25 мільйонів. Пане Олексію, до вас запитання, як до фахового представника, відповідно. А скажіть, а загалом за ці 30 років ми можемо якось виокремити чи якось назвати, я не знаю, охопити якусь певну демографічну політику нашої держави? Бо згадується лише гасло, пам'ятаєте, нас має бути 52 мільйони. І все, начебто. Ну, не має бути. Тоді говорили, що нас 52 мільйони. А, тоді, точно. Дійсно, за тими даними, які були на той час, то це налічувалось 52 мільйони осіб в Україні. Да, ну, зараз населення скоротилося. Тут є як причини такого об'єктивного характеру, оскільки українці – це європейська нація, всі європейські нації підпадають під процес старіння населення, збільшується частка осіб старшого віку, зменшується частка молоді, відповідно, вмирає більше, народжується менше, тому що якщо молоді мало, то дітей буде теж небагато, відносно небагато. А і крім того, і така негативна динаміка міграційних процесів, я маю на увазі негативна за цифрами, тому що якщо ми якісно будемо говорити, тут є різні аспекти. А саме якщо цифри, то дійсно негативна динаміка. Спочатку, з середини 90-х років розпочалася формуватися зовнішня трудова міграція. Якщо перший час це була чисто тимчасова, люди, навіть якщо оселялися... Просто шукали кращого життя. Кращого життя. Бо тут було якось дуже складно. Заробити і повернутися назад, щоб жити... А зараз заробити і... З часом просто є така закономірність. Чим довше триває трудова міграція, це не тільки в Україні, це взагалі в світі, чим частіше люди виїжджають, тим більша вірогідність того, що на якомусь етапі вони вирішать не повертатися.
Добре, пане Анатолію, наступне запитання буде до вас, і я поясню чому. Я тут принагідно постійно згадую ініціативу 16 липня, так, сформованої з нагоди 30-річчя декларації про державний суверенітет, та ця ініціатива об'єднала багато людей, представників експертного середовища, політичного, економічного, навіть є люди і культурного сферу, сфери, і відповідно ви є одним із підписантів. І там, власне, є думки про те, як країні рухатися вперед, відповідно. Є різні пункти, і там є третій пункт, який говорить про заможність через модернізацію та сучасну інноваційну економіку. Про що йдеться? Солодкі казки про чарівну руку ринку спільно з корупцією, монополіями олігархів і слабкою державою врешті-решт довели економіку до банкрутства. Пане Анатолію, а що робить нинішня влада, аби з цього банкрутства вивести країну? Якісь кроки вона справді, та, на якісь іде? Якісь рішення ухвалює? Як би ви це оцінили? Ну, вы знаете, я так думаю, что нынешняя власть, она, к большому сожалению, не делает тех шагов, которые необходимо делать, чтобы вывести страну из этого демографического провала, скажем так. Да? Ну, я хотел бы два аспекта затронуть. Первое – это то, что почему сложился такой отрицательный демографический тренд в стране. Он связан действительно с и экономическими, и социальными, и, я бы так сказал, физиологическими процессами негативными, происходящими в нашей стране. Что это я имею в виду? Физиологически это то, что сегодня 40% молодых людей, как это не парадоксально звучит, но они не могут иметь детей. Это, как правило, причины разные. Есть такие врожденные патологии, их сейчас достаточно много, из-за которых люди не могут, молодые, иметь детей, раз. И вторая причина – это отсутствие социальной морали, в результате которой происходит деморализация в целом молодежи, да? То есть когда отсутствует понятие ценностей семейных таких, да, традиций, которые были характерны для народов, населяющих наши страны вот, постсоветского союза, в частности России, Украины, Беларуси. Вы видите, что люди молодые ведут такой, значит, не... Ну, не зовсім здоровий образ життя, насправді. Образ життя, так. Да. Це і употребление спиртного, і курення з молодих лет, і, скажімо так, половые связи безконтрольні і так далі. Все це, в кінцевому итоге, приводить к развитию раннего бесплодия в результаті вот таких хронических различных инфекций, і вірусних, і бактеріологічних, тоді нам, і так далі. Пане Анатолію, тоді нам тут варто говорити не якусь певну соціальну складову або соціальну роль держави, а як? Ми маємо тут іти в якусь медичну сферу, чи да, як? Так, ми маємо медицинську проблему. Ну, ця медицинська проблема створилася на основі деморалізації, на мій взгляд, общества. Тобто, общество потеряло свою, вот, знаєте, внутреннюю моральну устойчивість. Да? Тобто, от такі... такое легкомысленное отношение к матери и будущего отца, к своей будущей супруге, оно приводит, конечно, вот к таким тяжелым последствиям. Да? Добро, добро. То есть, в основном, это все-таки приобретенная патология, которая действительно не дает возможности рождаться новым и здоровым поколением. Окей, почули вас. Это то, что касается физиологии. Что касается... социально-материального положения. Ну, вы видите, зарплаты практически стоят на месте, а цены на коммунальные услуги, так, то есть цены на электроэнергию, на газ, на коммунальные услуги, значит, на всевозможные социальные льготы и так далее, которые, ну, как правило, существуют в любом обществе, да, для малоимущих людей, ну, для так. Малообеспеченных семей, многодетных семей, для одиноких матерей и так далее. Все эти льготы практически они у нас либо отсутствуют, либо уровень их такой низкий, что
прожить многодетной матери на те пособия, которые дает государство, это просто нереально, скажем так. Да? Мы сами это понимаем. Ну и наконец, что касается экономической стратегии государства, она абсолютно, скажем так, популистская, и ничего, к моему большому сожалению, ничего под собой реально не имеет. Я объясню, почему это я говорю. Ну, смотрите, рыночная экономика действительно не есть саморегулирующаяся, как это нам преподносили наши друзья на Западе, в Евроатлантическом Союзе, да, и которые нам до сих пор продолжают еще утверждать, что да, это просто у нас вы не прошли так называемую шоковую терапию. Простите, мы в состоянии шока или терапии, я не знаю, чего больше, наверное, шока больше, да? Уже 30 лет фактически. Находимся, да, 30 лет, не меньше, да? Видите, никакого просвета нету, ситуация все хуже, и я уверен на 100%, что она будет еще более страшной. Не просто хуже, а более страшная, да? А почему я так говорю? Смотрите, промышленность практически развалена. То есть промышленности практически сегодня в Украине нет. Остались какие-то остатки, значит, сырьевых производств, которые базируются только на выемке из Украины ее природных ценностей, да, природных запасов залежей, там, скажем, железной руды, марганцевой руды, там, урановой руды, там, месторождение титана, Це, по суті, спадщина радянської доби, за великим рахунком. Абсолютно, да. То есть, мало того, не просто используются эти ресурсы, а используются еще те старые мощности и то старое оборудование, оно нисколько не модернизируется. Пане Анатолію. То есть чисто сырьевая экономика. И это касается промышленности. Про занятість. Что касается, я дальше скажу. Просто хотів би дати слово панове Олексію, якщо ви не проти. Ми дадим, сейчас я скажу, щоб вже закончить мысль, щоб не забыть. Да? Ви правильно заметили. Знаете, падает количество предприятий, потому что мы не дорабатываем это сырье до конечной продукции. Мы продаем сыровину, по сути. Конечно, там додатковой вартости надзвичайно мало. Совершенно верно. Мы не дорабатываем до продукции, которая имеет высокую добавочную стоимость. А соответственно, у нас не работают те производства, которые и должны перерабатывать это сырье. Ну, да, выгодно, я понимаю, что выгодно продавать катыши или агломерат. Так. Но видите, они не продают металл. Почему? У нас нету производств, которые были бы на сегодняшний день. Производства, которые были бы настолько модернизированы, чтобы качество продукції І могло конкурувати на зовнішніх ринках, зокрема. Пане Анатолію, з приводу занятості, пане Олексій, буде запитання до вас, бо я пам'ятаю, на одному з форумів президент казав про те, що нашій країні потрібно, щоб такі люди, як ви, це був молодіжний форум, здається, та якби і здобували освіту, навіть якщо вони виїжджають за кордон, але поверталися назад. На прес-конференції, яка була, останній, де брав участь президент, він казав про те, що так, люди виїжджають, але він сказав, що це working travel, це такі люди, які подорожують і працюють водночас за великим рахунком. А як би ви пояснили ці дві зовсім різні тези? Про те, що це working travel, це і загалом такі світові тенденції, Україна тут не стоїть якось осторонь відповідно, вона задіяна в відповідних міграційних процесах. А з іншого боку, він молодь закликає повертатися. В принципі, зворотня міграція, вона якраз досить вигідною для України, тому що люди можуть заробити якісь кошти. Ті, хто має схильність до підприємництва, вкласти в бізнес в Україні, це, звичайно, за умови повернення. І зараз ще більшість трудових мігрантів є короткостроковими, тобто ті, які виїжджають періодично на сезонні роботи, на якісь разові роботи в будівництві і регулярно повертаються в Україну. Довгострокових, ті, які вже осіли і живуть за кордоном, їх менше. Але це співвідношення поступово змінюється в гіршу, на жаль, змінюється в гіршу сторону. І
Тому тепер далі залежить від того, як буде розвиватися економіка. Якщо будуть якісь дійсно покращення в цій сфері, то ми можемо розраховувати, що міграція залишиться в основному короткостроковою і потрохи буде навіть зменшуватися. Мені, знаєте, цікаво, які думки виникли у вас, коли, та і ви, і ми всі почули, та заяву прем'єр-міністра про те, що у нас там ось має бути там протягом певного часу, скільки? 500 000 робочих місць, 500 тисяч, та? Як ви тоді оцінили такий підхід і таку заяву? Це що, бажане за дійсне? Чи це просто якийсь певний популізм, який хоче підтягнути виборця і сказати, що ми все зробимо правильно? Ну, можливо, якась доля популізму в цьому є. Справа не в наявності і не в кількості робочих місць. Тобто справа навіть не в самій зайнятості як такій? Ні, справа в тому, що якщо це будуть робочі місця, які є не привабливими для населення, навіть для тих, хто зараз перебуває без роботи, то навіщо ці робочі місця? А якщо це було дійсно, мова йде про створення високотехнологічних робочих місць, то, звичайно, такі речі можна тільки вітати, але тут постає питання, наскільки це реально втілити. А ви вважаєте ймовірність подібних речей в Україні? Ну, я не спеціаліст зайнятості, але, ну, в принципі, я б оцінив би це на якомусь такому рівні, не дуже низькому, але не дуже високому. Добренько. Далі, пане Анатолію, до вас. Та, і знову ж таки згадую ініціативу 16 липня. Там є п'ятий пункт. Та надзвичайно цікавий. Там йдеться про соціальну державу через прогресивну модель розвитку. Та це якраз за вашим профілем. Про модель йдеться. Кошти для такої моделі можуть згенерувати швидке зростання національного ВВП шляхом, ви ще тоді про це писали, деолігархізації економіки та подолання її тіньової складової. Та, знову ж таки, згадуючи слова президента на прес-конференції, він казав про те, що ми знаємо, де та тінь. Так як, виводить ця влада нині ці гроші з тіні? Чи це просто є поки бажання? Ну, ви самі відповідаєте на свій вопрос. Ні, ви як фахівець, тому, да, ви в процесі перебуваєте. Ви правильно сказали, да, і по суті діла, ваш вопрос, він вже в собі содержить ответ. На самом деле никакого виводу із тіні не происходит, так? К большому сожалению, никакой деолігархізації теж не происходит. Ну, то, що там так відкрито наїхали на одного медведчука. Це перший деолігархізований був елемент в Україні. Це не деолігархізація. Це, знаєте, мені здається, є більше політичних мотивів, ніж економічних, розумієте? В цьому велика проблема. Одне одному, напевно, не заважає. Да. І потім ті методи, якими осуществляється деолігархізація, я считаю, что они даже для президента, считаю, по большому счету, унизительные, знаете. Ну, я считаю, что нельзя опускаться до уровня, там, знаете, ну, каких-то вот уже бытовых, семейных каких-то таких наездов. Ну, как мы видим, здесь эти обыски там дома и так. Так, попытка подвести этих олигархов под какие-то, как там они формулируют, как бы предательство Родины, да, что-то Державная зрада. Да, державная зрада, да. Ну, на мой взгляд, это просто примитив. Если вы уже хотите Але дивіться, пане Анатолію, то це робиться не так. Але під тими визначеннями, та, які, під які підпадає та, загалом ось таке слово, як олігарх, та, це владний вплив, бізнесові потоки та, і, відповідно, наявність певних засобів масової інформації. Да. То Медведчук туди вписується? Ні, ну, ці міння, розумієте, це не значить, що от ці, скажімо, медіа-структури треба розрушати. Їх можна зробити незалежними, але розрушати, увольняти людей, садити счети таким образом з тими неугодними журналістами,
Я вважаю, що це... Ну, маєте право на таку думку. Добре. Пане Анатолію, давайте далі про економіку і демографічні процеси. Так, ми не можемо обійти стороною пандемії коронавірусу, бо вона точно внесла свої корективи загалом, та й в економічний якийсь стан кожного з нас за великим рахунком. Та й відповідно на перспективу і вплинуло на те, як люди між собою контактують чи то пак переміщуються. Через пандемію коронавірусу майже кожен другий українець, якщо говорити про 2020 рік, опинився за межею бідності. При цьому найбільше страждають домогосподарства із дітьми, йдеться в дослідженні Інституту демографії Національної академії наук України. Прошу до вашої уваги про ось такі не зовсім приємні цифри. Рівень бідності в Україні у 2020 році мав сягнути 31%, але піднявся вище. Через коронакризу і локдаун у категорію бідних потрапили, за різними оцінками, від 43 до 45% населення. Це близько 19,5 мільйонів українців, стверджують в Інституті демографії Національної академії наук. У 2019 році таких людей було на 4 мільйони менше. Більшість бідних в Україні – це пенсіонери. Це понад 11 мільйонів людей. За даними Пенсійного фонду, середня пенсія за віком у 2020 році становила менш ніж 3,5 тисячі гривень на місяць. Це у півтора рази менше фактичного прожиткового мінімуму. Натомість розмір прожиткового мінімуму, який встановлює держава, наприкінці 2020-го був 2189 гривень і поки не виріс. Пане Олексію, коронакриза та її вплив на демографічні процеси і відтак міграційні. Як би ви глядачам розповіли, як це все загалом буде відбуватися? Бо, як я розумію, коронакриза поставила певні процеси на паузу на загал. Та, і коли це все відкриється, і кордони, і впроваджуватимуть паспорти, то точно певні потоки, не тільки туристичні, а міграційні, якось хлинуть. Прошу. Так, безумовно. Ну, ми всі бачили на телеекранах країни, як верталися люди в перші тижні після того, як починали закриватися кордони і починали вводитись особливі режими в різних країнах. Частина, звичайно, наших заробітчан там втратила роботу і змушена була повертатися. Причому повертатися не в ті терміни, коли вони планували, а... Пам'ятаєте ці тисячі людей на кордоні, зокрема, звичайно, з Польщею? Я ж про це просто і кажу. А ще, крім того, частина короткострокових, так би мовити, циркулярних, як ми говоримо, мігрантів, не змогли просто виїхати на свою наступну поїздку, тому що змінився зовсім режим перетину кордону. Ну, на сьогодні, так, за тими, тою інформацією, яку я маю, то в основному ті, хто має дозволи на працевлаштування або й на проживання в країнах Європейського Союзу, здійснюють поїздки і продовжують її. Поновили поїздки і здійснюють їх. Ті, хто працював без повного набору відповідних документів, то більшість з них зараз не має можливості виїхати, здійснити нову поїздку, і люди проживають в Україні, так мовити, за рахунок тих коштів, які вони заробили в попередніх своїх поїздках. Звичайно, що якщо коли це ми зможемо нарешті говорити, що ми вже подолали COVID-19, сподіваюся, відбудеться не так, ну, достатньо швидко. Ну, не швидко, але в нормальні терміни. Ну, от вакцинують мільйони українців за літо, стане всім легше. І то дійсно значна кількість людей, перш за все ті, хто вже має досвід працевлаштування за кордоном, намагатиметься виїхати і влаштуватись. Тим більше, що подолання коронакризи, воно означатиме відновлення економіки і всіх тих сфер, які були обмежені в результаті цієї діяльності. Пане Анатолій, давайте так, ну це ж пов'язані між собою процеси, абсолютно. Та якщо економічний розвиток країн Європейського Союзу, наших партнерів, відповідно, та поставлений був на паузу, бо коронакриза, все стояло, були локдауни, та фактично на стоп ставилася економіка. Нині все в них буде відновлюватися. Ваш прогноз, країни ж певні, та наші, і Польща, та зацікавлена в українських заробітчанах.
Да, відповідно, ми перебуваємо на певному порозі активізації цих процесів. Спрощення працевлаштування, там, відповідно, надання певних пільг. Що ви скажете з цього приводу? Да, знаєте, я б взагалі не став до таких питань, тому що ми говоримо о будущем нашої країни. Ми ж говоримо про будущем. Але ж від цього і залежить. Хто буде тут працювати, якщо всі поїдуть за кордон? Так, в тому-то і діло. Я і хочу обратити ваше внимание, що нас не должно так волнувати, які процеси відбуваються в Польщі, там, или в Чехії, или в Германії. Понимаете? Нас должно интересовать, а що делается здесь? И в плане борьбы с коронавирусом, и вообще в плане этой экономической затяжной депрессии. Да. Она обоснована вообще-то или не обоснована? Я бы так поставил вопрос. На мой взгляд, вся эта депрессия – это чисто искусственно срежиссированная операция. Всюди, по всьому світу, не тільки про Україну йдеться. В масштабах всього міра, в тому-то вся і біда. А поясніть, будь ласка, чому це зарежисована історія? Да, я вам поясню, чому. Тому що, смотрите, вірусна патологія, така як навіть коронавірус, да, вона мала місце і всі роки до цього. І точно так же, в принципі, може, немножко в менших розмірах, але люди болели і були такі ж епідемії. Їх не називали пандеміями, але епідемії і... Кстати, в том числе и коронавирус, еще в 70-е годы 20 века тоже наблюдались на планете. Ну, были в меньших размерах, потому что меньше было тогда, Россия, Советский Союз был закрытой зоной, и сюда меньше попадало граждан иностранных. Но контактность была обмежена. Все верно. То есть вероятность занулся инфекции была меньше. Добрый. Плюс службы медицинские работали намного более эффективно, и, соответственно, мы подавляли эти пандемии. Чему тогда экономичные или промышленные процессы спиняли? Навіщо это было делать? Это произошло по двум причинам. Первое. Медицинские службы в нашей стране были абсолютно не готовы к появлению здесь такого, я уверен, любого эпидемического заболевания, да, угу. Наши медслужбы абсолютно не готовы к его отражению. Так, чекайте. В Советском Союзе они были не готовы. В будь-якій країні ніхто не був готовий. Правильно. Італія, країна що, золотого мільярду. І подивіться, що в них відбувалося. Подождите. Сполучені Штати. Ні, подождите. Ви подумайте, в этом списке скандинавські страны часто упоминаються? Норвегія, ну, у Швеції Фінляндія. Там був жах. У Швеції був жах. Ні, ну, направду. Ну, дехто думав про модель, як реагувати, чи обмежувати контактність, чи впроваджувати обмеження, так? Я лично... Але потім вони подумали і сказали, що ні. Напевно, був помилковий цей крок. Я вам скажу так, я лично не бачив, не наблюдав у них такої істерії, я не бачив у них такого розповсюдження інфекції. Причина. Перше, ефективність роботи медицинської служби. Угу. Хорошо поставлена, ну, более хорошо, скажем, организована работа санитарно-противоэпидемиологических служб, которые там не существовали, но они были мгновенно развернуты так, как это подобает. А Украина и другие страны европейские, многие, да, в том числе, к сожалению, там Италия, и в какой-то степени Германия, хотя в Германии оно было выражено не в такой степени. Значит, они, особенно почему Италия, там, Франция, Украина, это страны, в которых медицинская служба не находится на том уровне, на котором она должна находиться. Я был до этого много раз в Франции и в Италии, поверьте. И я знаю уровень медицинских учреждений этих стран. Да, там есть высокоспециализированные хорошие клиники, занимающиеся той или иной патологией. Но там нету на государственном уровне отработанной и хорошо поставленной санитарно-противоэпидемиологической службы. Пане Анатолію, продовжуючи цю історію, хочу поставити запитання пану Олексію, так, як фахівцю із міграційних досліджень, зокрема. А на загал, ця коронакриза, вона показала величезну потребу у фахівцях, так?
І багато медиків потягнула ця коронакриза з України в інші держави? Так, виїзд медиків мав місце. На жаль, стосовно цифр тут дуже важко говорити, тому що відповідається... Більше 200 тисяч людей виїхало. Уже з України. Я вам сказати, тому що я володію як врач цими цифрами і врачі, і медицинські сестри. Більше 200 тисяч на сьогодні. Но це загалом та різної кваліфікації медичних робітників, так? Так, да, так. Це середній медперсонал і врачі. І, як правило, виїжджають, я вам скажу чесно, хороші врачі і хороші сестри. Добре. За рубежом там, знаєте... Ну там загалом, як я розумію, наші фахівці, вони надзвичайно цінувалися. А наші врачі, іменно покоління, от, до, от 45, от 30 до 50 лет, это самое было подготовленное поколение. Потому что то, которое идет сейчас на смену, оно уже не имеет преемственности знаний. И уровень подготовки наших предупреждениях упал до такой степени, что, знаете, я когда сталкиваюсь с нашими медработниками, молодыми, я ужасаюсь просто. Потому что, ну, вы знаете, они даже... Не можуть взяти елементарні речі, вони не знають. Добре. Не можуть... Пане Анатолію, почули вас про міграційні процеси. Якщо говорити про міграцію до України, пане Олексію, то якщо хтось виїжджає, в нас з'явиться потреба в тому, аби замістити відповідно ці робочі руки, та? Звичайно. Що нині відбувається з цим? Хто до нас, я не знаю, буде заїжджати? Можливо, індійські медики чи з Пакистану якісь люди, та? Будуть лікувати українців. Я спрощую, звісно, але все ж таки. Ну, в принципі, зразу можна сказати, що Україна не є найбіднішою країною світу, далеко не найбіднішою. Кажуть про найбіднішу у Європі. Ну, дані Світового банку, здається, за 20-й рік, і Міжнародного валютного фонду за 18-й. Це, якщо опиратися на показник... розподілу ВВП на душу населення, так? На душу населення, так. Але якщо говорити про реальний рівень життя, тут є дуже багато різних інших показників. Це дуже комплексний підхід, і важко говорити. Так, ми посідаємо однозначно одне з останніх місць в Європі, але чи останні, наскільки відстаємо від інших, це вже тема окремої розмови. Але на світовому масштабі ми далеко не найбідніші, і ті наші співвітчизники, хто, скажімо, був в тій же Індії, яку ви згадали, чи навіть в Єгипті, а Єгипет – це відносно благополучна частина Африки, я вже не буду говорити про Африку на південь від Сахари, то, відповідно, ми можемо розраховувати на певний приток мігрантів. Угу. До 2014 року ми могли говорити, що в Україні рівень привабливості України для мігрантів був середнім на той момент. Не високим, але, впевнено, середнім. Пане, а що це таке, ну, середній рівень привабливості? Це як? Можна було поїхати, ну, не зо... чи як? Як це зрозуміти? Тобто, це знаходяться такі контингенти, які можуть бути зацікавлені в міграції до України. Угу. І причому це далеко не завжди найменш кваліфіковані, чи, скажімо, маргінали, чи ще хтось із цієї чим приваблива Україна тоді для таких заробітчан, які до нас їдуть заробляти гроші? Ну, у нас заробітні плати все-таки вищі, ніж в більшості, майже в усіх країнах Африки і в більшості країн Азії. Угу. Але і витрати у нас немаленькі. Ну, то ось це заробітки покривають, так, коли часом продукти в нас коштують дорожче, ніж, ну, зокрема, в тій самій Польщі. В принципі, все одно можливість заробітків і підтримувати рівень життя все-таки в нас дійсно краще, ніж в більшості країн світу. Звичайно, гірше, ніж в більшості країн Європи. Я з цим не сперечаюсь. Інша справа, що відбулося погіршення ситуації після 2014 року. Да, причому не настільки безпосередньо внаслідок військових дій, скільки внаслідок економічної кризи, яку вони спричинили. Тут, да, дійсно, власне, ми говоримо про говорили тоді до коронакризи про новий сплеск трудової міграції до Євросоюзу. Так. Тобто люди, які раніше ніколи до 2014 року не брали участі в міграційних процесах до ЄС, почали цікавитися цим і виїжджати працювати за кордон саме через те, що гривня впала, курс гривні впав по відношенню до
не тільки до євро, але й до валют країн Східної Європи, того ж польського злотого, угорського форінта, чеської крони. І, відповідно, ті роботи в Польщі чи в Чехії, які раніше для українців були непривабливими, стали після 2014 року стали привабливими. І, відповідно, потік збільшився. Ну, а майбутнє, як я вже казав, залежить від того, як буде розвиватися ситуація, зокрема, які будуть зміни в економіці. Ну, ми про це також і говоримо, не дарма ви тут, шановні експерти. Я далі додам інформації. Так, я нагадаю глядачам, що ось є такий народний депутат від «Слуги народу» Данило Гетьманцев. Він якось нещодавно заявляв про те, що середня зарплата в Україні зможе зрівнятися із заробітком, приміром, у Польщі, ну, там недовго чекати, 30-40 років. Не всі українці готові чекати гідного життя цими десятиліттями, тому їдуть працювати за кордон. Ну, тож, де наші співвітчизники шукають кращої долі? Про це просто зараз в нашому етері. Якщо у 2019 році, за даними Мінсоцполітики, постійно за кордоном працювали 3 мільйони 200 тисяч українців, а сезонна їхня кількість могла зростати навіть до 9 мільйонів, то вже у 2020 році, згідно Нацбанку, трудових мігрантів стало вже трохи менше 3 мільйонів, а повернулося в країну протягом року близько півмільйона осіб. Переважно через пандемію коронавірусу. Згідно з даними Держстату, основними країнами для українських працівників-мігрантів є Росія, Польща, Чехія, Угорщина, а також країни Південної Європи – Італія, Іспанія, Португалія. Однак порівняння результатів різних років показує, що поступово розподіл мігрантів за країнами призначення змінювався. Частка Росії скорочувалася, а європейських країн, передусім Польщі, зростала. Саме Польща нині є основною країною призначення трудових мігрантів з України. Там, за офіційними даними, на 2017 рік перебувало понад півмільйона наших співгромадян. В інших країнах ЄС – 394 тисячі, а у Росії – 343 тисячі. Тривалість перебування більшості мігрантів за кордоном також істотно зростало, якщо в середині 90-х років однозначно переважали кількаденні виїзди, так звані човники, а понад місяць тривали не більше 20% поїздок, то тепер найпоширенішими виявилися поїздки терміном від 1 до 6 місяців, половина від загальної кількості поїздок. На такий термін виїжджають здебільшого до Росії, Польщі, Німеччини. Кожна п'ята поїздка спрямована переважно до Італії, Іспанії, Португалії, тривала ще довше, у середньому 1,5-2 роки. Окрім цього, 2 роки тому, за інформацією групи «Рейтинг», близько 35% українців думали над ідеєю виїхати за кордон. Найбільше до міграції були схильні люди у віці від 18 до 39 років. Серед головних причин – задоволення потреб родини заради самореалізації та через відсутність перспектив в Україні. Пане Анатолію, ось цей прогноз 30-40 років і зарплати, як у Польщі, невже так довго чекати? Я думаю, що ми, і навіть якщо будемо діятися тим путем, яким ми сьогодні йдемо, да, то і 20-30 років нам не хватить для того, щоб дійти до рівня Польщі. Це я вам говорю совершенно уверенно. Значить, і я хочу, щоб ви мені все-таки дали можливість сказати до кінця. Будь ласка. Да, чому? Тому що ситуация в стране очень серьезная, она очень напряженная. Я обращался к президенту несколько раз, просил его встретиться. И если он честный человек, если он никак не задействован во всех этих аферах, которые сегодня проводятся в Украине с землей, с теми предприятиями, о которых я говорил, которые занимаются добычей природных ископаемых, так? Вот президент обещал, что он сделает так, чтобы наши дети все получали доплаты от природных ресурсов. Экономичный паспорт украинца. Да, которые добываются на территории нашей страны. И вот я хочу сказать и задать вопрос президенту, и еще раз к нему обратиться, если он действительно честный человек, если ему нечего скрывать перед нами всеми, да, я готов с ним публично встретиться или не публично и выяснить вопрос все-таки, почему он не хочет приостановить продажу земли украинской, если мы сегодня знаем, совершенно уверен, и он знает это, и ему об этом докладывают и министры, и нынешний министр сельского хозяйства Лещенко, Роман, будучи еще главой Держгеокадастра, ему об этом говорил.
вже украдено порядка, ну, тоді було 5 мільйонів гектар землі. Зараз річ йде про те, що украдено порядка 10 мільйонів гектар землі. Що це означає? Це означає, що 10 мільйонів гектар по європейським цінам, де земля стоїть порядка 60 тисяч євро за гектар, це означає, що у України украдено 600 мільярдів євро. В доларах це буде десь 650 мільярдів доларів. Угу. Вдумайтесь, страна, яка має бюджет 38 мільярдів доларів, втрачає одномоментно 18,5 або більше своїх бюджетів. Може ця страна вийти із кризису? Ніколи. Більше того, ми стоїмо на порозі втрати не просто економічних каких-то серйозних ударів. Ми стоїмо на порозі втрати суверенітету держави, втрати територіальної цілісності, втрати продовольчої незалежності і безпечності. Всі країни світу, в тому числі Європи, в першу чергу заботяться о стані свого агропроизводителя. В Європі 30% всього бюджету Євросоюзу направляється на прямі дотації аграрному сектору. Фермерам. Прямі дотації аграріям. 30%, повторяю, це в цілому. А в таких развитих країнах, як Германія, там кожен аграрій отримує прямих дотацій від 700 до 900 євро на гектар. Год від 20 до 26 мільярдів євро. Це тільки від правительства Германії, не вважаючи всіх тих дотацій, які ще дає Євросоюз. І скажіть, може ли Україна, у якої всі ці агропромислові підприємства обложені налогами, скажімо, з голови до ног, да? Може ли вона конкурувати і може ли вона вижити от в стані того жорсткого ринку сьогодні? Ну, відповідь напрошується сама, абсолютно. Так? Якщо тим більше буде розрешена продажа землі, поймите, в законі явно прописаний спеціальний механізм, і навіть не один, я вам скажу чесно, да? Який дозволяє одразу скупити всю от цю, не тільки державну землю, ну, навіть, я думаю, практично всю землю орну, яка знаходиться на руках у людей. А всього на Україні порядка було 40, десь 7 мільйонів гектар орної землі. Так? Сьогодні ми 10 мільйонів вже потеряли. Причому ми їх потеряли ще не окончательно. Але якщо ми розрішимо продажу землі, то от ця земля вона буде перепродана через механізм, скажімо, залога банківського. Да? Тобто в законі прописана норма, при якій землю можна давати залог. Я хочу об'яснити, що, знаєте, ви спросите любого... Пане, у нас просто пару хвилин, я просто вам кажу, щоб ви знали. Оптова аграрія, вона скаже, що ні одна країна в світі не розрішає землю давати залог під кредити. Вона може давати будущий урожай, но ни в коем случае не землю. Не саму землю. Потому что земля, я повторяю, это территориальная безопасность, это продовольственная безопасность. Мы стоим на пороге потери и того, и другого. Спрашивайте, о каком благополучии страны можно говорить, если мы стоим на пороге вообще потери всей страны? Почули вас, ну, на жаль, прогнози не втішні. Пане Олексію, буквально хвилька є у вас на відповідь. Скажіть, а загалом ось ця історія відкриття ринків різних, та, от України, це як? Це сюди будуть їхати люди працювати, можливо, там фермери чи тапак іноземці? Чи навпаки, це відкриття і не зовсім чесна конкуренція стосовно власного виробника буде змушувати людей думати про те, аби мати власну справу десь за кордон? В принципі, у нас достатньо сільського населення для обробітку землі. Більше того, у нас частка сільського населення доволі досить висока за європейськими мірками. Ніде в Європі, майже ніде в Європі такого немає. Через достатньо низький рівень інтенсифікації сільського господарства. Там, тобто, якщо наші селяни матимуть можливість купувати техніку, нехай в кредит, то це буде великий плюс. Ну, а це надзвичайно складна історія. Пане Анатолію, просто маємо вже завершувати. Я Він просто не володіє цією ситуацією.
Сегодня агропромышленный сектор Украины имеет прекрасную технику. Он модернизирован, имеет все новейшие технологии. Аби было что обрабатывать на перспективу. Да, и была власна ділянка. Если мы поделим землю, будет конец. Пан Анатолий, дякую вам. Пан Олексію також. Олексій Позняк, кандидат економічних наук, завідувач відділу міграційних досліджень Інституту демографії та соціальних досліджень імені Птухи. І Анатолій Пашко, громадський діяч, академік і перший віце-президент Академії економічних наук України. Були моїми гостями. І таким на сьогодні був розклад Кулініча на Апостроф ТВ. Залишайтеся з нами, бо далі буде. І хай щастить.